Чё въебёшь? Чё въебёшь? Агапо виходить вперед, обгоняє медузу. Дивіться, як пливе, дивіться, як пливе. Батерфляє в лучшому віді. Що він робить? Що він робить? Сука, ти ж перше місце. Ти перше місце. О, коментує, коментує свій плав. Ще трохи досталось до камня. Ще зараз ми знімемо, так сказати. Вболівальч сильний. Бажаю йому успіху і тебе. Сука, де він? Ідор. Знайшов. Півма. Сука, він це зробив. Що він зараз робить, непонятно. Хоче, напевно, зробити свій фінал яскравим. Їбанько. Що він робить? Що він робить? Він стоїть. Це не перебачно. Що? А. Все на місці. Кидає булыжника, но не попадає. Зараз я сижу на, блядь, пірці. Хуй хто сюди, хто попаде. Так, невеличка реклама. Сила и мудрость. Вы любите пиво? Да. А какие сорта предпочитаете? Да, обычно. Вот, пожалуйста, всякое. Нормальное пиво. Потанка, хуй. Пить можно. Похвалите еще пиво. Ну как его похвалить? Ну заебись пиво. Пиздатое пиво. Как его еще похвалить, блядь? А еще пара красивых слов. Невъебенное пиво. Спасибо. Да на здоровье. Вот так, жидкое золото. Нарешті він забрався. Забрався на цю величезну каменюку. Зараз щось буде, зараз щось буде. Щось буде цікаве, нове. Кажуть, йому не подобаються медузи. Медузи. Медуз багато, але дивлячись де, що, коли, як. Нарешті він шукає. Готується, готується до стрибка. І я повторюся, ага, стрибок. 5 балів. 5 балів із 3. Із 3 тисяч балів у нього 5. Щось він, сука, оре. Підо!